Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Шестиразова чемпіонка світу з фехтування Ольга Хараван дискваліфікована з чемпіонату світу у Мілані. Шаблістка відмовилася після поєдинку потиснути руку росіянці Ганні Смирновій. Це трактували як порушення правил. Хараван на старті турніру обіграла Смирнову, яка виступає під нейтральним прапором. Смирнова підійшла до українки з простягнутою рукою, але та не відповіла на вітання, виставивши натомість шаблю вперед. Давайте подивимося. Смирнова подала протест проти Хараван через непрояв поваги і понад 50 хвилин перебувала на доріжці після матчу. Протест було відхилено, але пізніше стало відомо, що Хараван дістала дискваліфікацію. Смирнова, проте, не пройшла далі. Натомість через сітку турніру просунулася наступна суперниця Хараван – болгарка Іоанна Ілієва. Українські ЗМІ одразу розшукали деталі. Виявляється, брат росіянки служить у рашистській армії. І не виключено, що може перебувати на території України в окупаційних військах. А 3 місяці тому Ольга Хараван каналу «Суспільне» коментувала своє ставлення до повернення російських спортсменів до змагань. Чесно, но вони для мене не існують. Всі знають, хто вони. Ми знаємо, хто вони. Вони самі знають, хто вони. Розумієш? І ну, вони для мене не існують. Я не хочу з ними не перетинати. Ну, тобто, якщо я перетинусь, вона для мене не існує. Ну, я не хочу робити все, вони не достойні цього, розумієш? Ну, тобто, як це, що зараз робиться для них, ну, це навіть ще хуже, ще гірше для них робиться. Тому що весь світ це бачить. По-перше, вони не повинні бути на змаганнях. А якщо вони вже, система для них вже виробила, ну, це вже так і є. Ми не можемо боротися, мабуть, що. Ми не можемо боротися, вже так сталося, що їх допустили. Тому ми повинні щось також жити далі, якось вже розвиватися також. Про деталі дискваліфікації українки поговоримо з спортивним журналістом Владом Єфімовим. Владе, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Тож, найперше, чи справедлива дискваліфікація українки і що це за підкилимні ігри? То з дискваліфікацією, то з її скасуванням, то знову з відкликанням? Ну, згідно правил, спортсменки і фехтувальниці зобов'язані потиснути друг другу руки, так? Сказано в правилах, я підняв свод правил, дійсно, там вказано, зобов'язані потиснути друг другу руки та привітати друг друга зброєю, як це завжди буває перед поєдинком та після. За це спортсменки, якщо це не, ти не проявляєш цього, це не робиш, то тобі тебе дискваліфікують і показують чорну картку. Тобто все справедливо, на жаль, для нас, але Ольга, я вважаю, по-іншому поступити не могла. Тобто, на жаль, все справедливо, але наша федерація фехтування подала протест на цей момент. Ну, звісно, з особистого турніру вже вона дискваліфікована, це однозначно, але є командний турнір, де, до речі, виступають дві одеські спортсменки, Аліна Камощук і Олена Кровацька, і це дуже важливий момент, адже Ольга – лідер не тільки української збірної, але й світового фехтування, вже багаторічний. Тобто, ну, є шанси на те, щоб дискваліфікація була, скажімо так, скасована чи призупинена, адже чорна картка, яка мала бути показана, вона не була показана, як це мало бути. Угу. А, Влади, і ще один такий момент. В русі Ольги вона простягнула шпагу вперед, і нібито це теж за регламентом вважається, ну, своєрідним привітанням замість руки, так? Це відповідає дійсності, чи трішки вже збрехали оглядачі? Ну, в правилах чітко прописано саме потискання рук.
привітання зброєю, так і вони привітають друг другу один одного зброєю і тиснуть друг другу руки. Це чітко прописано. Ніяких, ну, можливо, це пройшло би, і тоді би, якщо б росіянка відреагувала та привітала би її таким чином, можливо, це і пройшло би, адже вона встала в позицію і ще якісь протести писала. Ну, просто якась ганьба. Угу. Так, протести, до речі, з'явився від росіянки вже у мережі. До речі, російські ЗМІ виклали, і це текст написаний англійською мовою, де дуже багато знаків оклику. Вона дуже обурена поведінкою української спортсменки. Але я хочу ще уточнити щодо нашого протесту українського від Національного олімпійського комітету. Насправді, яка може бути його доля, і чи може це повернути Ольгу Харлан до певного етапу змагань або до змагань вона вже точно не повернеться? Вона не повернеться до особистих змагань 100%, адже змагання зараз тривають і зараз вже, напевно, вирішальна стадія йде. Але нам важливо, щоб вона повернулася до командного турніру, який буде за два дні, 29 липня. Це дуже важливо в рамках олімпійської кваліфікації. Це кожне очко, як показувала історія, кожне очко важливе в олімпійському рейтингу. Кожен турнір приносить певну кількість очок. І якщо ми будемо четверті, чи п'яті, чи десяті, а без Ольги, я вважаю, будуть проблеми, то це може позначитися на підсумковому рейтингу. Хоча до кінця олімпійського відбору ще далеко, до кінця березня наступного року він триває. Але будь-яке втрачене очко це може позначитися на відборі на Олімпійські ігри. Це дуже важливий момент, адже Ольга, я повторюся, лідер збірної та і світового фехтування також. Є шанси, про це сказав, вибачте, що перебуваю, сказав президент Федерації фехтування Михайло Ілляша, вони подали протест. Я вважаю, що є шанси, адже дійсно чорна картка, вона не була показана. Тобто тут прописано, що має рефері показати чорну картку, але вона показана не була. Ну і справедливо спитати, чи 100% вибита зі змагань росіянка? Або вона теж може повернути? Ні. Вона завершила змагання. Вона ж програла. І всі ці турнірні було написано, що Ольга має зустрітися з болгаркою. І так мало би бути. Вона на 100% вона програла. Тут ніяких варіантів не має бути. Так, і перемога Ольги була блискавична, наскільки я розумію. Так, вам, напевно, без шансів. Ну, дивіться, так. Позиція Ольги була очікуваною. Чому організатори змагань не вдалися до заходів розведення українців та росіянок? Наскільки це загалом політичне рішення? Чи про спорт це? Адже Ольга була, очевидно, набагато сильнішою, як ми вже зауважили. Ну, я хочу ще додати для глядача, що Міжнародною федерацією фехтування до початку війни в Україні керував російський олігарх Алішер Усманов. І саме ФІЕ стала першою міжнародною федерацією, яка дозволила брати участь представникам РФ та Білорусі у міжнародних турнірах? Ми на 100%, звісно, ми не можемо знати, але, як кажуть, скажімо, інсайд, що ця федерація так і залишається проросійською, і мали бути якісь підтасовки при жеребкуванні підсумковому, яке визначило турнірну сітку. Таке мало бути, і можливо, вони спеціально так зробили, щоб Ольга попала в таку ситуацію. Це можливо, дійсно можливо, але ми не можемо це знати. Дійсно, федерація так і залишається проросійською, і нічого з цим не поробиш. На жаль, нам доводиться боротися з ними на багатьох рівнях і на спортивному також. Я дякую вам, Влади, за включення. Влад Єфімов, спортивний журналіст, був на зв'язку з лайв-студію. Додам, що мережі вибухнули реакцію українців на підтримку Ольги Харлан. Багато хто пише, що вона вчинила 100% вірно, не потиснувши руку росіянці, яку, до речі, вона перемогла насправді з великим відривом 15-7 на цьому турнірі.
турнірі, на чемпіонаті світу у Мілані. Ви можете зробити те ж саме, викласти допис, тегнути Ольгу і підтримати українську спортсменку за її рішучу позицію. Бережіть себе, залишайтеся сьомим. На все добре.